Сомій Аніка мирно гралися у своєму садку, але часто їм хотілося мати якихось товаришів. І тоді, коли пепі плавала з татом по морях, вони інколи вилазили на огорожу, що відділяла їхню садибу від вілихованка, і казали Як погано, що в цьому будинку ніхто не живе. Хай би тут оселилась якась родина з дітьми. Томі і Аніка мирно гралися у своєму садку, але часто їм хотілося мати якихось друзів, і тоді, коли пепі плавала з татом по морях, вони інколи вилазили на огорожу, що відділяла їхню садибу від вілли Хованка, і казали: Як погано, що у цьому будинку ніхто не живе, хай би тут оселилася якась родина із дітьми. мій Аніка, мирно гралися в своєму садку, і тоді, коли пеппі плавала з татом по морях, вони іноді залазили на огорожу, що відтіляла їхню садибу від вілли хованка, і казали, Як погано, що в цьому будинку ніхто не живе, хай би тут оселилася якась родина з дітьми.